Заклади освіти у Чернігові працюватимуть у звичному форматі. На онлайн школи переходити не будуть, заявив міський голова на зустрічі з керівниками навчальних закладів 21 вересня. Ми і можемо, і повинні давати офлайн навчання, офлайн проводити заняття. Я думаю, що і неправильно буде, та й навряд чи хтось наважиться сказати всім батькам, взяти відповідальність, сказати, що це моє право, я не хочу вакцинуватися, тому я свідомо йду на те, що закриють школу і ваші діти будуть знаходитися вдома. Розпорядження Кабміну, воно буде оприлюднено, зараз ми його ще не бачимо надрукованим. Але так, як було сказано на селекторній нараді, то обов'язково потрібно, значить, або вакцинація 80% трудового колективу, щоб було вакциновано, і про це повинно бути письмове свідчення. Або повинна бути справка ПЛР-тест, який діє 3 доби, або справка про те, що людина хворіла менше ніж півроку, пройшло з того, як вона перехворіла і виздоровіла на ковід. Як акцентував Владислав Атрошенко, з довідками про вакцинацію, хворобу чи з ПРЛ-тестом заклади освіти працюватимуть найближчі 2 тижні. Щодо святкування Дня міста, масштабних заходів теж не буде. Щоб ми не наражали людей зайвий раз на небезпеку більш вірогідно передачі більшої кількості людей хвороби, якщо вона в когось буде, а хтось ще не знає, він є носій, а він не знає, що він носій. Ми відміняємо святкові заходи. Я вважаю неправильним, коли є рішення Кабінету міністрів. Міський голова є маленьким керівником виконавчої гілки влади, і він мусить підпорядковуватися всім регламентуючим документам Кабінету міністрів. У зв'язку з цим ці заходи заплановані в рамках святкування Дня міста 25-26 вересня, парад оркестрів, концерти гурту «Без обмежень» та Сергія Бабкіна скасовуються. Чернігів, як і вся Україна, з 23 вересня переходить у жовту зону. Таке рішення ухвалила Державна комісія з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій.